Слава Україні! Триває 317-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав одного ракетного удару та здійснив 12 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької та Дніпропетровської областей. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Для підтримання наступального потенціалу та поповнення втрат загарбники продовжують заходи з мобілізації. Основні зусилля противник зосереджує на спробах повного захоплення Донецької області в межах адміністративного кордону. Веде наступальні дії на Бахмутському та безуспішно намагається покращити тактичне положення на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. На інших обороняється. На Волинському і Поліському напрямках без суттєвих змін. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах, ознак формування ним наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках обстріляно райони населених пунктів Миколаївка Чернігівської області та Стрілеча, Красне, Амбарне, Бугроватка, Гатище, Зелене та Одрадне на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках під вогневий вплив ворога потрапили райони 19 населених пунктів. Серед них Дворічна, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Крохмальне Харківської області та Стельмахівка, Макіївка, Площанка і Діброва на Луганщині. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 15 населених пунктів. Зокрема, Спірне, Перестове, Білогорівка, Соледар та Бахмут Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Авдіївка, Веселе, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку обстріляно Времівку, Велику Новосілку, Вугледар і Парасковівку Донецької області. На Запорізькому напрямку від ворожого вогню постраждали райони 16 населених пунктів. Серед них Зелене Поле і Новопіль на Донеччині, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне, Щербаки і Степове Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської. На Херсонському напрямку від ворожих артилерійських обстрілів, зокрема, постраждала цивільна інфраструктура населених пунктів Чорнобаївка, Берислав, Золота Балка та Херсон. Є постраждалі серед мирних жителів. Противник продовжує зазнавати втрат. Підтверджено ураження 5 січня 2023 року пункту дислокації російських окупаційних військ у Гаврилівці 2 Херсонської області. Наразі відомо, що до місцевих лікарень привезли до 100 поранених військовослужбовців. Інформація щодо ліквідованих загарбників уточнюється. Українська авіація протягом доби завдала удару по району зосередження російських окупантів. Результати ураження уточнюються. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу здійснили вогневе ураження 2 районів зосередження живої сили та військової техніки противника. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!